створення сучасної, якісної, ефективної системи місцевого самоврядування є одним із моїх пріоритетів, тому що ми маємо врешті-решт створити систему, яка дасть можливість місцевим громадам, ініціативам бути впровадженими. Для цього потрібно і повноваження, і ресурси, і, беззаперечно, відповідальність. Будь-яка реформа, будь-які зміни потребують лідерства. І насправді те, що ви робите сьогодні в своїх громадах, ви показуєте, демонструєте лідерство, що ви готові брати на себе відповідальність і робити це максимально відкрито і якісно. Ви не боїтесь виборів, ви не боїтесь об'єднань, ви не боїтесь брати на себе повноваження, які ви успішно будете реалізовувати. І що ми маємо сьогодні? Ми пройшли трошки більше 2 років, але сьогодні ми маємо повноцінну фінансову децентралізацію, я думаю, що кожен може це підтвердити. А цифри говорять про те, що бюджети місцеві порівняно з минулим роком вже зросли на 34 мільярди гривень. Це більше, ніж майже 50%. Якщо ми подивимося на інші інструменти, то ми побачимо, що сьогодні вже 2-й рік поспіль, а це вже буде 3-й, в Україні існують і інші інструменти стимулювання регіонального розвитку. Це і Державний фонд регіонального розвитку, який вперше розподіляється чесно. Це і окрема субвенція на підтримку об'єднаних територіальних громад в розмірі 1 мільярд гривень, а наступний рік ми закладаємо 1,5. Це і субвенція на соціально-економічний розвиток, яка теж спрямована на місця. Фактично держава сьогодні максимально передає фінансові ресурси вниз і робить це відкрито, публічно і системно. Наступна позиція – це повноваження. І ті, хто працював до 2014 року в органах місцевого самоврядування, можуть засвідчити, що всі ті повноваження, які мали б належати органам місцевого самоврядування за принципом субсидіарності, вони були сконцентровані на центральному рівні. А це і корупція, це і неефективність, це і погіршення якості тих послуг, які ми надавали, і фактично полишення можливості органів місцевого самоврядування на успіх. Тому що ми маємо отримати інструменти, які дадуть можливість нам стати успішними. І те, що відбулося за ці декілька років, може бути теж дуже гарним прикладом того, як держава передає повноваження. І земельні, і будівельні, і реєстрація бізнесу, яка була відібрана, і багато інших речей, які сьогодні ви можете використовувати для того, щоб працювати на тих, хто вас обирає. Робити свою роботу якісно, і саме головне, на що ми з вами покликані – створити систему якісних послуг на місцевому рівні. І мені приємно було почути, що є об'єднані територіальні громади, які сьогодні вже говорять про те, що вони побудували за власний кошт дитячий садок. Ледве-ледве в минулій системі міста-мільйонники могли собі це дозволити. Сьогодні – об'єднані територіальні громади. Коли ми розпочинали процес об'єднання територіальних громад, деякі деструктивні, я би сказав, політичні сили все намагались зробити, щоб це законодавство не з'явилось. Але з'явилась система, яка дозволила громадам ставати самостійними, громадам ставати самодостатніми і отримувати всі повноваження. Це закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І якщо раніше всі скептично дивились на цей закон і говорили, да ні, нічого не буде, добровільного об'єднання не може бути, то сьогодні ми бачимо, 1-й рік 159, і сьогодні ми вже маємо, потім 25, і сьогодні ми вже маємо ще 184 громади, які будуть об'єднуватись шляхом виборів в 11 і 18 грудня. І це все тільки початок, але цей початок є незворотнім.